Я Подкопай Світлана Володимирівна, жінка зниклого солдата Подкопай Георгія Олександровича, 13.01.1986 року народження, навідника 2-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу, 7-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону військової частини А0693 54-ї ОМБР. Я розшукую свого чоловіка майже 4 місяці. Він зник 10.03.2023 року. Я звернулася в воєнкомат, де мені сказали чекати на сповіщення. Далі я звернулася в координаційний штаб до Національної поліції, Національного інформаційного бюро, Міжнародного комітету Червоного Хреста, проєкт «Пошук полон» до уповноваженого з питань зниклих безвісті за особливих обставин, уповноважений ВРУ вправ людини Дмитро Лубінець, до волонтерів, котрі шукають солдат в шпиталях. Але поки що нічого не відомо, де мій чоловік і що з ним. Я Подкопай Світлана. Звертаюсь особисто до командира 54-ї бригади. Олексій Мастеренко, де мій чоловік? Чому він досі не знайдений? Вже 4 версії його зникнення. Перше, що він пішов з хлопцями, ще 5 чоловік, в ніч з 12 на 13 березня на бойове завдання. І не один з них не повернувся. Друга версія, нібито бачили, як взяли їх у полон. Третя версія, що був бій неуспішний. Близько 50 осіб дезертували з поля, залишивши саме цих 6. Ну і офіційна четверта версія. Зі сторони противника розпочалися штурмові наступальні дії, які супроводжувалися інтенсивними обстрілами з різних видів озброєння. Допомогти неможливо. Також хочу спитати про акти розслідування. Як він може бути достовірним, коли показання дає старший сержант Войта Сергій Михайлович, котрий не був тоді на позиціях, коли це трапилось? У жодну з них я не вірю та вимагаю проведення об'єктивного службового розслідування. Я хочу дізнатися, які заходи робляться в пошуку мого чоловіка. Я хочу дізнатися, де він і що з ним? Що допомогти дізнатися правди та зміни командування 54-ї бригади? Окремо хочу подякувати волонтеру Олексію Оскару за допомогу і підтримку. Дякую.